На телеканалі НТК стартує новий інформаційний тиждень. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Про найцікавіші події за вихідні та день сьогоднішній у викладі наших журналістів. Далі коротко. Міський голова Ігор Слюзар прозвітував за рік роботи. Священниче служіння, сучасний стан, проблеми та перспективи. Науково-богословська конференція відбулася у Народному домі. Працівники галузі культури відзначили професійне свято. У концертній залі Габсбург мистецького центру «Світовид» відбувся вечір джазової музики. Тепер про це та інше більш детально. У 2019 році Коломия перестала бути дотаційною, увійшла у топ-трійки міст України за динамікою прозорості, а Коломийська міська рада стала першою у проєкті «Прозорі ради». Також продовжуються роботи в місті, селах, які приєдналися і разом створили Коломийську об'єднану територіальну громаду. Про це йшлося на зустрічі міського голови Ігоря Слюзара з мешканцями столиці Покуття. Коломийський міський голова традиційно звітує щороку. На початку цієї зустрічі Ігор Слюзар подякував усім, хто проводить різні роботи, щоб Коломия стала кращою, та платникам податків, завдяки яким ці зміни стають реальністю. Зокрема, мова про можливість замінити водопровідні мережі, очисні споруди, висадити 8 тисяч квадратних метрів квітників та ремонтувати дороги. У 2018 році ми тротуари зробили тільки біля 5 будинків. До цього року вже біля 20. І ще, якщо я не помиляюсь, біля 4 маємо зробити. Я не говорю про мільйони, я говорю про конкретні речі, які ми всі бачимо біля своїх будинків. Вулиця Січових Стрільців була непроїзна останніх 15 років. Ми розпочали капітальний ремонт Старицького та Манюка, дуже гарно виглядає, але проєкт тільки половину, і нам, щоб закінчити, треба 23 мільйони. Ми в пошуках тих коштів. Ми цього року побудували 23 кілометри водогоні. Ну, такий масштаб, я не знаю, з чим можна порівняти. Я думаю, навіть за будівництво Сільмашу, коли перебудовували півміста, в один рік такого об'єму не робили. Це плюс. Негатив отримали зруйновані дороги. Тим не менше, нам вдалося 6 доріг закрити цього року. Цих перекопів. Наступний рік ще тяжче буде, бо там дуже великі масштабні дороги, як Петлюри, Довбуш. Бог нам. Щодо бюджету, то його теж вдається виконати. А є гроші в скарбниці, є й подальша можливість робити щось у місті, каже міський голова. 4 роки тому фахівці написали стратегічний план розвитку Коломиї. І наразі вдається дотримуватися усіх його пунктів. На останній сесії 10,5 мільйонів ми направили, в тому числі, на підняття зарплати вихователям дитячих садочків. Це тяжкий крок, бо це все в нас забирає ресурс від бюджету розвитку. Але все одно нам вдалося налагодити співпрацю з підприємствами, які виконують будівельні роботи. Це говорить про високу довіру до нас, як до міської ради, так і до виконавчих органів влади, людей, які на нас працюють. Ми нікого не надуємо. Якщо минулого року ми без підтвердженого фінансування бюджет розвитку ми не виконуємо, і це є велика проблема для Коломиї, закінчували рік з боргами в 10 мільйонів, але це борг, ми зробили роботу, люди цією роботою вже користуються, тротуари, дороги, ми будемо оплачувати. І цей степінь довіри доказує про нашу ефективність. Є написаний план. Стратегія розвитку Коломиї. І ми дотримуємося всіх пунктів. А швидкість здійснення цих планів залежить тільки від ресурсу, який ми здобуваємо. Так як на минулому звіті, так і цього звіту я хочу подякувати народному депутату Іванчуку. Цього року ми маємо в бюджеті 100 мільйонів гривень. Завдячуючи йому. Ми здійснюємо ті проекти, незважаючи на те, що ми маємо і проблему. Вулиця Шевченка, вулиця Лалова. В державному бюджеті заклали гроші, нова влада прийшла і
зупинила фінансування по Фонду соціально-економічного розвитку. Попри гарні позитивні зрушення в Коломиї, залишаються і негативи, розповідає міський голова. Це все той же благоустрій, продовження ремонтів доріг і тротуарів, вивіз сміття, адже нарікань на роботу фірми «Аве» чимало. Тому в березні буде оголошено конкурс на нового надавача цих послуг. А також чимало містян незадоволені якістю пасажирських перевезень в Коломиї та хамовитістю деяких водіїв. У студії телеканалу НТК з глядачами буде спілкуватися керівниця департаменту соціальної політики Коломийської міської ради Людмила Яремчук. Четвер, 14 листопада, початок о 20-й годині. Священиче служіння, сучасний стан, проблеми та перспективи. Науково-богословська конференція під такою назвою відбулася у міському палаці культури «Народний дім». Її організував преосвященний єпископ Коломийський і Косівський Юліан Гатала. Мета зустрічі – окреслити план дій, щоб позбутися загрози православній вірі, яку несе сучасний світ. У науково-богословській конференції взяли участь священники, психологи, видавці. Їх об'єднала мета заходу – обговорити важливі питання щодо майбутнього православної церкви. Адже сьогодні є серйозні загрози та виклики суспільства. Поза як світ динамічно змінюється, і цивілізаційні процеси диктують, звичайно, нові умови, дають нові виклики, які сьогодні церква повинна приймати, відповідати ним, цим викликам. Ми бачимо, що сьогодні світ охоплений глобалізацією, навіть в якійсь мірі атеїзмом. Дуже релігійна карта світу змінюється. Християнство, на жаль, не має таких прогресів значних, як інші релігії, чи навіть як прагматизм, який сьогодні також запановує наше суспільство. Ми вирішили, що треба висвітлити всі ці проблеми, які сьогодні стоять перед церквою, і спробувати знайти відповіді, намалювати, накреслити якісь нові плани, як би мала церква в майбутньому працювати згідно тих вимог і викликів, які сьогодні стоять перед нею. Владика Юліан Гатала запропонував учасникам конференції переглянути цікаву діаграму. Там дані про те, як збільшувалась кількість адептів основних світових релігій від 1945 року до сьогодні. Після перегляду стало очевидним – домінуючою релігією світу стає іслам. Тому сучасні православні священники переконані – треба йти до людей, більше спілкуватись, налагоджувати контакт, щоб не втратити те, що ми маємо. Священник майбутнього – це людина, яка не тільки проповідує у сучасному світі, але людина, яка тримається власне норм і правил церкви, які завжди незмінні. І для майбутнього священника це найважче, тому що світ манить своїм розвитком, своїми технологіями. Людина, до якої йде проповідь священник, вона також живе в цьому світі. І священнику потрібно реагувати на ці людські потяги, прояви. І, власне, реакція його має бути оце збереження духовної аскези, внутрішньої духовної аскези. І завжди священник сучасний має звертатися до адресата мовою йому зрозумілою. Погляди людей священників поділялись, мабуть, на дві групи. Одні стверджують, що він має бути сучасний, модерний, а інші кажуть, що він має бути консервативний, такий, знаєте, десь у 18 столітті. І сьогодні так не можеш вирішити, який має бути. Але знаємо точно, що священник сьогодні має бути сучасним настільки, щоб він був там, де є люди. Якщо він є в соцмережах, він теж там. Він має знати, що цікаво людям, і розуміти, як він має донести Слово Боже, як він має зловити людей для церкви, привести їх для церкви. Також він має розуміти, що оскільки в нього особливе служіння, то він має його приміряти на себе, не втрачати цю людськість і асимілюватися з людьми, щоб бути таким самим, вони показати приклад, що я от можу жити в цьому світі. Священники обговорили на зустрічі виклики сучасного суспільства та їхнє служіння у православній церкві. Яким має бути духівник – консерватором чи модерністом, наставником чи другом парафіянина? Насправді слова Христа є актуальні як 2000 років назад, так і сьогодні. Тому що людські почуття не змінилися. Людина і сьогодні гнівається, має гординю, в собі має зло. І ця дорога, яку Господь казав, бо Він сказав, що Він дорога, правда і життя, є абсолютно незмінні. І сьогодні церква вчить цих слів з Христа, показує цю дорогу спасіння, але, можливо,
сьогодення диктує інші умови висвітлення тих чи інших питань. І сьогодні ми повинні це приймати, можливо, на щось впливати, можливо, щось піддаватися. Тобто церква, попри те, що вона має залишатися консервативною, так, структурою, в якихось певних моментах вона незмінна є, але в питаннях сучасного світу вона все одно повинна йти в ногу з часом. Працівники культури Коломиї відзначили професійне свято, і з цієї нагоди відбулися урочисті збори у Народному домі. Тут зустрілися причетні до галузі культури, її розвитку та збереження традицій. Хочу привітати наших талановитих краян, наших жертовних людей, які віддають свій вільний час і свої знання, професіоналізм для того, щоб створити найкращу ауру, найприємніші умови, щоб громада наша і гості могли відпочити, щоб ми привітали і побажали пам'ять про відомих людей, про наші основні дати, розвивали творчість. І це все можна побачити в наших клубних закладів, а їх в нас тепер є вже 6. Це є міський палац культури «Народний дім» і приєднаних сіл нашого ОТГ. Наші плідні співпраці, нашій злагодженій роботі. Я завдячую усім працівникам Палацу культури «Народний дім», нашій дружній, великій і професійній команді. Побажати всім єдності, миру, злагоди і не забувати, що тих людей, хто має якісь надбання, життєвий досвід, не забувати про молодість, що її теж треба підтягувати, навчати і віддавати свої здобутки, свої надбання, віддавати молоді. Урочисто відсвяткували професійне свято і працівники культури Коломийського району. Кращих відзначили грамотами і нагородами, лунали теплі слова вітань, не обійшлося і без святкового концерту. Споконвіку пісня і танець, музика і слово. Витвори майстрів народної творчості були носіями національної ідеї, оберегами історичної пам'яті. Якщо охопити це все, бібліотеки, народні будинки, будинки культури, виставки, мені здається, що у вас немає жодного вихідного дня. Будь-який захід, озвучення, театральна постановка, мистецький підхід, творчий підхід – це все ви. У нас є великий успіх, я хочу вам за це подякувати. Управління культури зі своїми підрозділами є дуже на високому рівні. І це заслуга тільки вас в цьому. Нас чекають непрості часи, часи реформи, об'єднання. Але дуже важливо, щоб ті напрацювання позитивні, які в нас є, а в нас дуже багато напрацювань, наша культура районна в області на високому рівні, щоб ви і надалі ту іскорку творчу зберегли в своєму серці. Ви є тими людьми, які плекають, які зберігають, примножують духовні скарби, духовні цінності нашого народу. Дякуючи вам, збережений генетичний код нації. Отож, працівники культури та майстри народного мистецтва відзначили професійне свято. І з цієї нагоди президент України підписав указ, яким державними нагородами за значний особистий внесок у розвиток національної культури і мистецтва, вагомі творчі здобутки та високу професійну майстерність відзначені діячі культури України, зокрема і троє прикарпатців. Почесне звання заслужена діячка мистецтв України присвоїли художниці декоративно-прикладного мистецтва Марії Гринюк. Заслужений працівник культури України, диригентові народної аматорської чоловічої хорової капели медичних працівників «Жайвір» відділу культури Коломийської районної державної адміністрації Михайлу Гринюку та заслужений художник України, художникові графіку Яремі Оленюку.
Особлива подія у житті коломийських меломанів. У концертному залі «Габсбург» мистецького центру «Світовид» відбувся вечір джазової музики. Його організувала співачка Жанна Романюк. У програмі пролунали кращі джазові композиції усіх часів у виконанні вокалістів самої Жанни і Андрія Томенчука та джазового оркестру «Бік-бенд Коломия». Вечір був благодійний, кошти від продажу квитків та зі скриньки для фінансових внесків підуть на придбання апарату штучної вентиляції легень для коломийського пологового будинку. Жанна Романюк – співачка, яку знають і люблять в Коломиї. Жінка каже, їй самій та іншим місцевим музичним гурманам бракувало саме джазового концерту. Ця вишукана музика вкрай рідко звучить на коломийських мистецьких майданчиках. Довелося заповнити прогалину. Взагалі джаз – це такий стан душі, це моє рідне. Я взагалі навчалася в Харківському музичному училищі імені Лятошинського, і в нас основа була – це джаз. І з часом, скільки я вже живу в Коломиї, з 2007 року, і так підзабула, що я джазова співачка, і захотілося щось створити для душі. Я думаю, що ми запустимо таку хвилю. Хочеться, щоб люди приходили, щоб втішилися, насолоджувалися джазовою музикою. В Коломиї чогось так тихо говорять про це, але є всі шанси для того, щоб частіше були такі вечори. Думаю, що це точно не останній вечір. По-справжньому святкову джазову атмосферу і хороший настрій подарував глядачам оркестр «Бік-бенд Коломия». 14 років тому його створили професіонали своєї справи – викладачі музичної школи номер 1 імені Анатолія Косанатольського. Керує оркестром Роман Микитюк. Каже, музиканти із задоволенням грають джаз і не тільки. Репертуар, переважно джазова музика, обробки відомих популярних творів. Є навіть там народні твори. Співак Андрій Туменчук – чудовий музикант. Його родзинка – не лише гарний вокал, а й авторські гітарні партії. Коломияни знають Андрія як одного із учасників гурту «Тіні Степс». А от як джазмена – дехто відкрив для себе чи не вперше. Загалом вечір вдався. Я недавно повернулася в Коломию. Мені дуже приємно, що в Коломиї проводяться такі заходи. Я вважаю, що потрібно це підтримати. І почастіше взагалі якісь джазові конкурси, джазові клуби утворювати. Нагадаємо, що концерт мав благодійну складову. Окрім насолоди для вух, емоційного задоволення від гарної музики, усі присутні стали учасниками доброї справи – збору коштів на придбання важливого апарату штучної вентиляції легень. Таку акцію розпочали члени благодійного фонду «Вдихни життя в матір і дитя», а серед них, власне, й Жанна Романюк. Мистецтво та благодійність часто крокують поруч. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне www.ntk.tv.ua, дивіться нас у Фейсбук або слухайте на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра у цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.